Колодій, колодка, колодки, масляна, масниця, сиропусний тиждень, сирна неділя, пущення, загальниця. Все це різні назви давнього свята зустрічі весни, котре припадає щороку на різні дати в залежності від того, на який день випадає Великдень. Свято Колодія – одне із праслов'янських свят, яке сягає доби трипільської культури. В народі вважають, що за цей час повинна прокинутися вся природа після зимової сплячки. В прадавньому розумінні Колодій – це маленький сонцебожич, який вже підріс і набрався сил, і розкручувати сонячне коло, тобто став Колодієм. Наші предки вважали колодку символом продовження роду. Описані ритуали в'язання колодки нежонатим парубкам, що платять дівчатам викуп за колодку грішми чи подарунками. Детальніше про це свято та українські традиції його відзначення розкаже наша колега з Хмельницького Наталія Паляниця. Колодій або масниця – традиційне східнослав'янське, зокрема й українське свято, що відзначається протягом тижня перед Великим постом. Традиція надзвичайно, вона давня. Це ще тягнеться до християнства і пов'язана з сонцем, з приходом весни. Масляна і колодій – це суто регіональні назви. В народі цей період він іде такий розгульний. Багато пили горілки, їли в основному все масне, сир, сметана, на Україні більше вареники. А я напилася не за ваші гроші, є у мене чоловік, ще діти хороші, є у мене чоловік, ще діти хороші. В сучасності традиції зустрічі весни з веселими гуляннями на вулиці, зі смаколиками та напоями збереглися і донині. Але шлюбні мотиви, які були закладені в основу свята Колодія, і, зокрема, покарання неодружених, у нас зараз майже втратились. У нас на Хмельниччині колодка в деяких селах збиралися жінки, які не повіддавали своїх синів і дочок заміж за цей рік. Ці жінки брали велике поліно і волокли його по селу. Це нібито такий позор був. От вони його волокли, співали жартівливих і глупосних пісень, сороміцьких пісень. Ну і, звісно, всіх пригощали і самі пили горілку. Пора тобі женитися, це старий бугаю. Пора тобі женитися, це старий бугаю. За стародавніми традиціями неодруженим парубкам на селі до ноги чіпляли колоду, прикрашену стрічками, яку він мав волокти, допоки не дасть відкупного жінкам. Такі обряди були не тільки заради веселищів. Через гумор вони мали виховне значення. Примушували молодь замислитися над продовженням роду. Ці обряди, вони всі пов'язані з шлюбним таким періодом. От, наприклад, от в Білогірський район я записувала. І взагалі по області у нас є таке. Молоді дівчата теж чіпляли колодку хлопцям, які не встигли одружитися, на ліву руку. І такі хлопці ходили по селу цілий день. Співали пісень таких, колючих пісень, смішних пісень, висміювали. Головним почастунком на масницю є вареники з сиром та сметаною. Я, наприклад, дуже рідко тут зустрічаю назву млинці, а в основному навісники, а більше вареники. На колодку йшла, спотикалася, а з колодки йшла, спотикалася, а з колодки йшла, спотикалася, на колодці була нагуляна. Отже, про те, як виникли традиції святкування Колодія, та про те, що це свято означало для наших пращурів, українців, розпитаємо гостю нашої студії Олесю Наумовську, завідувачку кафедри фольклористики КНУ. Доброго вам ранку і дякуємо, що завітали. Добрий ранок вам. І не просто завітали, а дивіться просто, яке, що тут вам дрова поприносила. Так. Розповідайте, ми ось багато з минулих років чули про масляну. Ну, таке так сталося, що вона чомусь стала суперпопулярною серед українців. Слухайте, в Україні, мені взагалі соромно, млинці. Тому що я про свято Колодія дізналася, готуючись до ефіру. Серйозно? Масляна?
Ну, масляна і все. Ну, справа в тому, що просто за час Радянського Союзу, за час радянської доби нам намагалися нав'язати взагалі російську культуру, російське світобачення, російський стереотип. І відтак, розумієте, на території Радянського Союзу почали поширювати саме російський варіант. З блінами, з оцими стінка на стінку, кулачні бої, звідти, водіння ведмедя і таке інше. А українці здавна святкували зовсім інший тип свята. Тобто він абсолютно відрізняється ментально. Розумієте, для нас це власне ідея засудження тієї молоді, яка є вже віку шлюбного, але не побралася. Тобто, якщо до покрови треба було засвататися, то власне от до цього періоду вже треба було відгуляти весілля. А якщо не відгуляли весілля, в такому разі народ таким чином карав. Тобто, розказувати далі? Звичайно. Я це собі думаю. Мало того, що треба обрати пару, так пересвідчитися в тому, що почуття вони є взаємними. Є взаємні. Так ще й треба там встигнути в якісь чітки. Бачиш, це дедлайни. Там були чіткі дедлайни. А ми кажемо, що робота в офісі, то стрес. Ось де стрес, розумієте? Там дуже чіткі дедлайни. Ось, наприклад, вчора у нас завершився переступний тиждень, а перед цим був всеїдний тиждень. Зараз поясню. Зараз поясню. Після Різдва, оцей піст, який в нас був до Різдва, у нас є той період, коли можна їсти все скоромне. І, власне, оцей період якраз дуже вдалий для шлюбів, тому що, ну, відповідно, весілля ж треба гуляти. Буде пишне весілля. І треба робити пишне весілля. Відповідно, за оцей період треба було відгуляти весілля. І переступний тиждень, минулий тиждень, якраз найвдаліший період для тих весіль, які ще не встигли відсвяткувати саме молоді. Попереду отой всеїдний, тобто у нас зараз масляний, отакий масниці, масний тиждень. Попереду був переступний тиждень, ще попереду був всеїдний тиждень, коли можна було їсти все скоромне, навіть отакі пісні дні, як середа і п'ятниця. І от той тиждень, перший всеїдний, могли одружуватися, як вам сказати, казали, що це блудний тиждень. І тому, якщо вийти заміж в цей тиждень, або ну, відгуляти весілля, то хтось із шлюбної пари буде ну, трішечки так, ну, ось в чому справа. Підгулювати. Переступний тиждень, він вирізнявся тим, що якраз середу і в п'ятницю треба було дотримуватися оцих пісних страв, пісні страви їсти. І, відповідно, цей тиждень можна було якраз святкувати шлюби, хто не встиг одружитися, якраз святкувати шлюби для молоді. А оцей тиждень, який почався від сьогодні, це вже вдівці і вдовиці повинні були ну, вдруге виходити заміж. От. І відтак, враховуючи, що народ засуджував тих хлопців, які не побралися, розумієте, які погордували якимись там дівками, або посоромилися надто, або що-небудь отаке. Відповідно, це вважався, скажімо так, зараз у цей період від сьогодні. Тиждень масниця називали колодія, називали бабський тиждень, тому що це був час панування жіноцтва, а чоловіки повинні були виконувати всю домашню роботу, тобто, розумієте, ми керували, ми з вами. А зараз, ви кажете, що? Клара Цеткін, слухайте, та все та буде, як Клара Цеткін, ви дали до нас, побійтеся Бога. Так от... З традиції були ще... Тисячі років. Власне, в оцей день від сьогодні починали варити вареники. Я вам тут привезла вареники. Саша, тому що це ніяких... твоя зіркова година. Ви повинні їх скуштувати. Традиційні обов'язково. Подільські вареники з сиром. Це солоні вареники. Так, як варять ну, традиційно. Тому що ці з цукром, вони вже дещо пізніше, скажімо так. Так, давай я тобі передам. Ви повинні їх скуштувати, спробуєш. Звичайно. Вареники варили щодня. От щодня макітру вареників в кожній господі повинна була бути, ну, безумовно, само собою. Крім того, жінки збиралися або в домі в однієї жінки, заміжні жінки, або, наприклад, у жінок могли ходити щодня. Розумієте? А чоловіки вдома. Готують. Ну, вау. Там щось таке роблять. Вареники. Мені подобається. Мені теж подобається, правда? Хороша традиція. І от кожен день був розписаний в цей день... Вони брали колодку, ну, в мене тут, бачите, така вона невеличка колодочка. А брали більшу?
така, як пеньок могла бути, велика колодка. Ого. Колодка, звісно, з одного боку символізує таку вегетативну функцію природи, тобто природа – це вже ж, власне, початок весни, і природа повинна вже починати плодити. А з іншого боку, я перепрошую таку фалічну символіку, тому що колодку велику прив'язували чоловікам або тим хлопцям, які не одружилися, до ноги, і він не мав права її, тобто, ну, не маєш сили, на. І він повинен був як її... натяк такий, знаєте? Дуже прозорий. Ну, в народі все дуже прозоро. І він повинен був її тягати до того часу... Немає твоєї черги. До того часу... Жіночий тиждень. Іди, приготуй собі. Поки він не посватиться, поки він не побереться, розумієте? Думай. Поки не побереться, він має ходити з тою колодкою? Так. Але потім згодом вже послабились ці вимоги, і він міг відкупитися. Відкупитися чим? Звісно, там гроші, горіхи, шинок. Ну, все як повинно бути. Крім того, як я казала, жінки збиралися в домі в однієї. І цю колодку, вона народжувалася спочатку. Перший день жінка імітувала судоми ці пологові. Потім її пилинали, як повинно бути. От в мене, звісно, не домоткане полотно таке, як має бути, але її пилинали як дитину. Це відбувалося в понеділок, тобто сьогодні. Ось брали таку колодочку, її гарненько пилинали, стрічечкою обв'язували. Смакотення. Дякую. І що із цим потім робили? Потім цю колодку у вівторок її хрестили. У середу похрещували, ой, трішечки в мене стрічка збила, її ж або таку ж саму прив'язували до ноги. Ну, тобто всім, всім цим порубкам, які не побралися. У вівторок її хрестили, в середу її похрещували, в четвер вона святкувала масницю, в п'ятницю вона помирала, в суботу її хоронили. А в неділю притоптували. Причому все це супроводжувалося, звісно, бачите, така колодочка, ну, така дитинка. Дайте, я подивлюся, як воно. Ну, там має бути домоткане полотно. Ти не дивися, тобі треба до ноги прив'язувати. От я хотіла спитати, ви одружені? Не одружені. Не одружені. Тоді згодом, пізніше, ну, я вам не буду до ноги прив'язувати. Можна я, будь ласка. Згодом, звичайно. Ви повинні отаку колодочку, пізніше це трансформувалося вже в суто в такий ритуал, отаку колодочку ви повинні прив'язати хлопцеві, якщо ви в нього закохані. Ну, допустимо, ви в нього закохані. Уяви, хоч на секунду. Прив'яжіть йому сюди до лівої руки. Ліве, тому що ліворуч – це жіночий напрям. А як? Бачите, вище ліктя, так, так, отсюди. Прив'яжеться? Я спробую. Не впевнена, що триматиметься, якщо чесно. Але... Отакі колодки в'язали... Навіть і батькам тих... Навіть батькам? Так, хлопців і дівчат. Всіх вибачаюсь, перепрошую. Розумієш? Ти розумієш, що тобі... Не в'яжеться. В'яжеться. Все. От так. От. Бачите? Тут в мене ще є заготовки, якщо у вас є порубки неодружені. Є. Зараз попитаємо серед операторів. У нас дуже велика команда ранку на Суспільному. Тут мене багато таких заготовок. Ну і, власне кажучи, як я казала, і батькам, а ще згодом вже почали порубки і дівкам в'язати. А дівчата могли отаке робити на вечорницях теж хлопцям, ну так, щоб не дуже люди бачили. Вечорниці гуляли до ранку. І, власне, ну, от такий весь, бачите, оцей напрям спрямований саме на те, щоб люди стимулювалися до одруження. Тому що у наших пращурів була основна ідея – вижити в цьому світі і продовжити своє життя, продовжити рід. Ось так. Це прекрасно. А це ще хороший знак. Це, як знаєш, ось ці зараз сайти для знайомств. Одразу видно, парубок не женатий. Можна брати. Так.
І одразу, знаєш, і одразу видно, що, ну, знаєш, дуже багато жінок, вони зараз такі приймаються. А чи не сидить там чоловік, з яким я в стосунках, чи мій чоловік законний, а чи не сидить він на сайтах знайомств? Ну, от, власне, тут... якщо отака штука, то і не треба перейматися, якщо чесно. Скажіть, будь ласка, ну, от такі цікавезні, просто, ну, неймовірно круті, суто українські традиції. Є ще якісь, які збереглися от до нашого часу, яких дотримуються? Можливо, стосовно кулінарії, так, стосовно того, що їли протягом цього тижня. Ви кажете, вареники. Вареники. Чим вареники обов'язково щодня. Причому вареники з сиром. Обов'язково. Розумієте, справа в тому, що оцей тиждень від сьогодні вже не вживали м'яса. Тобто, от вчора неділя називалася ніжкові заговини. Тому що цей день був останнім днем, коли можна було їсти м'ясо. І наступний вже час, вже аж до Великодня, вже м'ясо не їли. І тому вчора треба було варити хлопці і запікати м'ясо, тобто наїстися м'яса так, щоб можна було вже, ну, його не хотіти дуже довго. А впродовж цього тижня, який починається від сьогодні до неділі, вареники з сиром щодня обов'язково багато. Сир, сметана в будь-яких кількостях, молочні киселі і риба. Ну, от, власне, це от таке от основне їдло, як кажуть в народі, на цей тиждень. І крім того, як я і казала, чоловіки, тобто хлопці, перепрошую, могли вже і дівчатам в'язати такі штучки. А якщо хлопець вже колодочку дівчині прив'язав, це вже пізніша традиція. Але, власне кажучи, теж вона в нас побутувала. Це вони так зізнавалися в симпатії? Звичайно, тому що вечорниці були, оцей період, оцей тиждень, гуляння були цілодобові, до ранку. Гуляли всі, хлопці могли, наприклад, чи робити живого коня. Інстаграм, якісь сторіс, підійшов колодку, прив'язав. Все. На вечірці. Ну, розумієте, хлопці робили, тобто ставали кілька хлопців, один сідав зверху, це був такий живий кінь. Перевдягалися хлопців, жінок, жінки, чоловіків і таке інше. Жінки, коли святкували, от взагалі, от колодія, то жінки могли в'їжджати, наприклад, на коні, правда, на справжньому коні могли в'їжджати в хату або в шинок, вдягнені в козацькі строї, тобто як козак, розумієте, молодий. Вони були, ну, такі пустотливі забави були, могли там знімати ворота, гралися як завгодно. І, власне, починали ходити від одних сусідів до інших, від одних родичів до інших. І це був весь тиждень у таких гостин, весь тиждень свята, весь тиждень веселих, жартівливих пісень, таких як там, ну, на кшталт там «Ой, масниця, ти масниця, яка ж ти солодка». Якби тебе 7 неділь, а посту їдненька. Розумієте? Ой, яка ж ти солоденька, а посту їдненька. Тобто, от, власне кажучи, або ви знаєте, от те, що Котляревський потім взяв для своєї Наталки Полтавки. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як і з ягідкою. Тобто, жартівливі забави, жартівливі ігри. Власне, все спрямоване на те, що утверджується життя. Утверджується прихід весни і починається новий отакий вегетативний період, нова плодючість. Ну, і крім от, того, так, традиції, так? Там кулінарні традиції. Ви вже хочете зняти? Ні. Тільки через відкуп, тільки через шунок. Без варіантів. Добре. Яке шикарне свято. Це краще за Різдво новий. День народження. До цього свята готувалися здавна. Сир збирали, наприклад, впродовж дуже тривалого часу для цього свята. Отож тобі, Олександр. Слухайте, скажіть, будь ласка, я знову ж таки, ну, до свого сорому, бо, ну, якось соромно мені стало, коли я готувалася до ефіру і зрозуміла, що я чи не вперше так дізнаюся про це свято. Я також прочитала, що було дуже багато увірувань. Зокрема, найбільш розповсюджені були ті, які пов'язані з птахами. Ось ці прикмети. Я вам зараз поясню. Справа в тому, що птахи символізують душі померлих, тому що душі померлих десь отам перебувають в тому вирії або ерії. І, відповідно, вони саме птахами можуть летіти в ерії, і птахами вони звідти можуть і повертатися. І тому, коли закликали, наприклад, пташок, з одного боку це прихід весни, а з іншого боку це, власне, і душі померлих, тому що кожне календарне обрядове свято, кожне, абсолютно, має два боки. З одного боку утвердження життя, з іншого боку пошанування померлих. Тому що українці мали дуже тісний зв'язок із пращурами. Прекрасно. Дякую, що пояснили. Дякуємо. Це надзвичайно цікаві традиції. Було дуже приємно дізнатися про більшість з них. Все? Так.
Боже, та ви що? Та ви ж сказали найголовніше. Саша має від мене відкупитися. Ще й через шинок. Так, це обов'язково. Я проконтролюю потім. А ми візьмемо собі за традицію, що кожне свято нове будемо з вами зустрічати, будемо вас запрошувати, тому що кожного разу... Саша, тобі просто дуже смакували вареники. Вареники надзвичайно смачні. Як же ж я хочу, щоб ви їх доїли? Ну, може, після ефіру? Доїмо обов'язково. Обов'язково, ще й поділимося. У нас, як я казала, у нас дуже велика команда. Ми вам надзвичайно вдячні за те, що ви прийшли сьогодні, за те, що ви так сильно прикрасили наш ефір, розповіли нам стільки цікавого. Саша, ну... Так, ну мені доведеться сьогодні засвататися. Або відкупитися. От думаєш, що тобі обійдеться дешевше. Олеся Наумовська, завідувачка кафедри фольклористики, була сьогоднішнім нашим ранковим гостем. Принесла ось такі чудові речі для демонстрації цих традицій українських на Колодія. І ми всім бажаємо вам таких самих смачних вареників, як були сьогодні у нас у студії.